Участь у тренінгу вирішив взяти голова ОСББ «Київська 7» Володимир Виваль. Їхнє ОСББ було створено у 2008 році, налічує 215 квартир. Одною з основних причин є зараз ситуація криміногенна не тільки в місті Тернополі, а й по всій Україні. І безпека житла, майна і так далі, перш самого життя навіть співвласників нашого будинку. Я думаю, це є найвище, що нас підштовхнуло до того, щоб саме долучитися до цієї варти співпраці між мешканцями ОСББ і самою поліцією. Інспектор зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Тернополя Олеся М'ялковська розповіла, як відбуватиметься взаємодія правоохоронців та учасників проекту «Сусідська варта». Мешканці будинку будуть спільно збиратися, будуть накопичувати ту кількість проблем, яка, наприклад, їх буде цікавити, і будемо спільно їх вирішувати, дані питання. Це буде як спільне патрулювання, це буде спільна якась комунікація, це буде через лінію 102, тобто в будь-якому випадку, якому можна взаємодіяти, ця взаємодія буде відбуватися. Проводить тренінг взаємодії ОСББ з поліцією у Тернополі голова управління асоціації ОСББ Вінничини Ельвіра Мрясова. Вона каже, що 27 квітня 2017 року цей проект запрацював у Вінниці. Там до нього долучилось 14 із 500 ОСББ. Поділимось моделлю сусідської варти, яка дуже успішно діє, яка перша була впроваджена в місті Вінниця. Як може населення самостійно організуватись для забезпечення своєї безпеки і за допомогою поліції вирішувати питання, які вже не в компетенції вирішення самих людей. Під час реалізації цього проекту організатори планують обрати 5 пілотних ОСББ для запуску сусідської варти у Тернополі. Ми впроваджуємо створення в Тернополі Офісу безпеки в рамках дорожньої карти реформ від Тернопільського центру реформ. І одним з пунктів там є, в цьому Офісі безпеки є якраз сусідська варта. Значить, це дасть можливість людям мати розуміння, як співпрацювати з поліцією мешканцям. Надасть можливість комунікувати, тобто не просто перевалювати всі якісь проблеми на поліцію, і надасть можливість розуміти, не всі проблеми, вони належать до компетенції поліції. Наступний тренінг у Тернополі відбудеться 6 лютого. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини.